Навіть якщо ви жодного разу не бачили фільм «Форсаж», ви точно хоча б раз про нього чули. Але ви навряд знаєте те, що знаємо ми про цю кіносагу. Чому в сьомому «Форсажі» роль Пола Вокера догравали його брати і як їхню схожість з ним домальовувала комп'ютерна графіка? Навіщо творці фільму викидали автомобілі з літака і який з «Форсажів» став одним з найкасовіших фільмів в історії кіно? В 1998 році режисер Роб Коен прочитав статтю про вуличні перегони в Нью-Йорку. Через декілька років завдяки цій статті і нью-йоркським автохуліганам з'явиться «Форсаж 1». На нього витратили 38 мільйонів доларів, а заробили понад 207 мільйонів. Для порівняння, восьмий «Форсаж» коштував 250 мільйонів, а в прокаті зібрав 1,2 мільярди. Від ідеї знімати другий «Форсаж» не відмовилися навіть тоді, коли грати в ньому відмовилася. Людина – символ «Форсажу», актор Він Дізель. Одні пишуть, сценарій не сподобався, інші – гонорар. Втім, втрата Торетто не завадила зібрати 236 мільйонів в прокаті. В третьому фільмі він повернувся на один епізод, а в четвертому – вже повноцінно і не лише в якості головного героя, а й в якості продюсера. Процес зйомок божевільних сцен не менш видовищний, ніж те, що глядачі в результаті бачать на екрані. Відкриваємо декілька секретів. І почнемо з найлайтовішого. Пам'ятаєте, як в першому «Форсажі» автомобілі з легкістю заїжджали під фури, а потім з такою ж легкістю виїжджали? Так от, в цих сценах немає монтажних хитрощів. Каскадери це робили по-справжньому. А як вам сцена з другого «Форсажу», коли автомобіль залітає на яхту? З нею знімальна команда заморочилася по-справжньому. Спочатку зняли, як автомобіль вилітає з дороги і пролітає над озером. А далі в спеціально побудований макет яхти за допомогою кіношних прийомчиків втрощили автомобіль. Потім цей понівечений макет з машиною прикріпили до справжньої яхти. Манія монтажу і... вуаля! Глядач побачив, як О'Конор та Пірс феєрично влітають на судно, щоб розібратися з поганцем. Мабуть, одна з найкрутіших сцен сьомого «Форсажу» – це коли тачки виїжджають з літака на ходу і приземляються з парашутами. І уявляєте собі, автомобілі насправді викидали з літака. Звісно, без людей всередині. Люди, а саме оператори, вистрибували слідом за машинами, щоб зняти це божевілля. Ті, хто не плакав над «Титаніком», точно плакали над фіналом сьомого «Форсажу». 30 листопада 2013 року – день, коли трагічно загинув актор, без якого неможливо уявити цю історію. За іронією долі, виконавець ролі Брайана О'Конора Пол Вокер помер в результаті автокатастрофи. Він сів в спорткар свого друга. Останній керував ним в найкращих традиціях «Форсажу». Розігнав значно більше, ніж дозволяє ПДР та здоровий глузд. Друг Вокера не впорався з керуванням. Обидва загинули. Актор не встиг дограти у «Форсажі 7». За нього це зробили його брати і магія комп'ютерної графіки, зокрема і у фінальних сценах. В них, за сюжетом, Брайана відправляють в спокійне життя його друзі. Насправді ж, підтекст фіналу зовсім інший. Форсажна сім'я назавжди прощається з Полом Вокером. Касові збори сьомого «Форсажу» в понад 1,5 мільярда доларів красномовно говорять про те, що смерть Вокера стала потрясінням не лише для колег, а й для прихильників. Ця стрічка найприбутковіша у франшизі і одна з найприбутковіших в історії кіно. Саундтрек до фільму, який присвятили пам'яті Пола, місяцями очолював різні чарти, а кліп на пісню зібрав вже понад 5 мільярдів переглядів. «Форсаж» в топі найвідоміших проєктів Universal і найприбутковіший з них. Загальні касові збори 8 «Форсажів» і одного спін-оффа – майже 6 мільярдів доларів. Кіносага вже 20 років зі своїми прихильниками. І якщо нові «Форсажі» зніматимуть ще 20 років, його все одно чекатимуть з нетерпінням. Бо є фільми, які отримують «Оскари», є фільми, які не набридає дивитися по 100 разів. А є кіно, яке стає релігією для своїх прихильників.